8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Зустріч молоді із миколаївським письменником Валерієм Бабичем відбулась у музеї суднобудування та флоту. Автор книги про авіаносці «Володарі океанів» презентував студентам своє видання та розказав про літературний шлях. Сьогоднішня зустріч із Валерієм Бабичем стала першою у циклі, який заплановано працівниками музею у нинішньому році, коли заклад відзначає 40-річчя. Мы приглашаем ребят, особенно тех, которые посвящают свое будущее кораблестроению, либо каким-то образом связаны с кораблестроением, для того, чтобы они знали, какие люди живут в нашем городе, талантливые, чтобы они брали ориентир на вот таких людей. Валерій Васильович Бабич у Миколаєві – людина відома. Інженер-кораблебудівник, журналіст, краєзнавець та письменник. Основна тема його літературної творчості, якій присвятив багато років свого життя – суднобудування та улюблені авіаносці. Мої книги могли з'явитися тільки в результаті того, що ми були построєні такі совершенні кораблі. Я працював на Чорноморському заводі в відділі головного конструктора, начальником конструкторського бюро по авіаносу. Много лет. І фактично я участвував в будівництві всіх авіаносних кораблів. Книга під назвою «Володарі океанів» стала третім твором Валерія Бабича на цю тему. На відміну від двох попередніх, які написані на основі журналістських наразів автора, ця робота має свою особливість. Половина книги розказана о наших авіаносах, половина – об американських, тому що американці в цій області судостроєння, вони превосходили нас завжди. І потрібно показати, як вони, як у нас, для того, щоб можна було порівняти і примір взяти. Найголовніше, якщо коли-то прийдеться такі складні кораблі строїти. Історія написання книги не зовсім звичайна. У 2015 році музей відвідав посол США Джефрі Пайет, який запропонував музею співробітництво із посольством. Музейники замислилися, що існує спільного між двома країнами. Строительство авианосцев только в Соединенных Штатах Америки, только в Советском Союзе вот в 70-е годы активно строились корабли самого высокого класса. Эта идея воспринята была сотрудниками посольства, а реализовать ее помог Валерий Васильевич Бабич. На презентацію нової книги відомого миколаївського кораблебудівника запросили студентів суднобудівного ліцею імені Гречишникова. Честно, думала, что не будет интересно, а пришла интересно, познавательно. Какой у нас был завод, большой, красивый, какие он авианосцы выпускал. Не так уж и много стран строят корабли, и то, что Украина строила, это гордость за нашу страну. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Українська письменниця Ната Гриценко презентувала миколаївцям свою дебютну книгу «Тінь на порозі». Повість написана у жанрі міське фентезі. Які світоглядні питання порушує автор та які ще творчі плани має, дізнавалась Світлана Кльосова. Ната Гриценко має музичну освіту. Разом з чоловіком займається проєктом «Каса Юкранія». Виконують дарк-фолк та мають два альбоми. Зізнається, про письменництво ніколи не думала. Проте три роки тому зацікавилася статтями по шаманізму. Саме вони надихнули на написання містичної повісті. Ніколи не думала, що почну писати, однак так сталося, що почала занотовувати деякі ідеї, потім вони зрослися у такий доволі цілісний сюжет і в велику форму роману. Загалом це книжка про хлопця, який відкриває в собі певні надприродні здібності, і ці надприродні здібності виявляються доволі такого негативного і деструктивного плану. Фактично це здатність причинити біль іншій людині. Письменниця каже, хотіла показати на прикладі головного героя, хлопця на ім'я Томаш, як важливо розуміння внутрішньої темряви, що є у душі кожної людини. Ця книжка така про внутрішню темряву, тобто про якісь такі темні сторони людської особистості, які властиві кожному з нас. Ми не завжди їх визнаємо, ми не завжди хочемо з ними мати справу, але все одно нам доводиться це робити для того, щоб так доволі ефективно співіснувати з ними. Серед тих, хто завітав на презентацію, Сергій Гололобов. Чоловік декілька років знайомий з письменницею, мають спільні музичні інтереси. Зізнається, фентезійні твори полюбляє з дитинства, тому з радістю прочитає і цю книгу. Це якраз той жанр літератури, який, з моєї точки зору, подає світ в повному обсязі. Тобто він показує і реальний світ, тобто весь, і видиму його частину, і невидиму.
Серед гостей заходу і Дар'я Яцкевич. Жінка працює бібліотекарем, проте, зізнається, книги у жанрі фентезі ніколи не читала. Саме для того, щоб познайомитися з цим різновидом творів, прийшла на презентацію. Я більш люблю історичні жанри, детективи полюбляю, але я вважаю, що не можна так ось відразу говорити, що цей жанр мені не сподобається, якщо я прочитаю цю книгу. Я хочу для початку для себе визначити, чому ця книга взагалі привертає увагу багатьох людей, і я обов'язково її прочитаю, тому лише після прочитання я зроблю для себе і для інших висновок. Такі презентації письменниця провела вже у більш ніж 10 містах України. Миколаїв – остання зупинка цього творчого туру на Тигриценко. Авторка каже, найближчим часом займатиметься творчістю та писатиме продовження повісті «Тінь на порозі». Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.